Вони здобувають перемоги для України. У Національному олімпійському комітеті України нагородили найкращих спортсменів та їхніх наставників за здобутки протягом перших трьох місяців цього року. Відзнаки отримали переможці конкурсу «Найкращий спортсмен місяця», зокрема, представники Федерації біатлону України і Федерації лижного спорту. Я хочу подякувати всім нашим спортсменам, всім нашим українським спортсменам по всім видам спорту, які в такий складний час вони згуртувались, вони психологічно вистояли і багато всього виграли на міжнародній арені, принесли славу Україні, показали всьому світу, що ми нація. Про ставлення наших спортсменів і їх колег за кордоном до можливої участі росіян та білорусів у міжнародних спортивних змаганнях далі говоритиму із Жаном Беленюком, олімпійським чемпіоном, народним депутатом. І я вас вітаю, слава Україні! Героям слава, вітаю вас! Днями ви звернулися до міністра молоді та спорту президента НОК за роз'ясненням рішення Кабміну щодо бойкоту відбіркових змагань Олімпіади 2024. І вже вчора Вадим Гуцай сказав, що питання про бойкот Олімпіади Україною наразі не стоїть. Чи ви задоволені цією відповіддю? І взагалі, що вас не задовільняло у рішенні Кабміну? Справа в тому, що тут не стоїть питання зі сторони, задовільняло чи не задовільняло. Справа в тому, що рішення, по суті, було досить неочікувано для всієї спортивної громадськості. Я думаю, що в таких випадках треба, щоб очільник Кабміну і очільник Національного олімпійського комітету після подібних рішень просто виходив у прес-конференцію і роз'яснював цю позицію, мотивацію, ціль, до якої вона може призвести, ось для того, щоб просто спортсмени не дзвонили в частності мені і не питали в мене, а що робити, яким чином нам бути, тому що з їхньої сторони це було сприйнято як той факт, що вони по суті в разі, якщо в їх федерації міжнародної будуть повертати представників Росії та Білорусі, просто не будуть змоги виступати на змаганнях. Я хочу тут сказати, що, до прикладу, в спортивній міжнародній федерації спортивної боротьби вчора були допущені представники Росії та Білорусі. У нас наприкінці цього місяця буде чемпіонат Європи, де їх, я думаю, що ще не буде, тому що вони не встигнуть подати заявку, але на вересневий чемпіонат світу, я так розумію, вони потраплять. Саме цей чемпіонат світу є відбірковим етапом у нас до потрапляння на Олімпійські ігри. Тобто наразі потенційно з цим вводними ми не потрапляємо на ліцензійний чемпіонат світу, який буде проходити у вересні місяці. А до вас зверталися ваші колеги, українські спортсмени? От яка їх позиція щодо участі чи бойкоту Олімпіади? Наскільки мені відмінні, дивіться, тобто я вам скажу так, що жоден з українських спортсменів не хоче ділити ці змагання з представниками Росії та Білорусі, стояти на одному п'єдесталі, там тиснути руки, не дай Боже, або там ще щось робити подібне. Я казав, що дипломатичний програш був в тому, що Міжнародний олімпійський комітет дав нові рекомендації міжнародним федераціям. І таким чином він зняв з себе відповідальність і приклав її на плечі різноманітних федерацій. В цих федераціях міжнародних абсолютно різне ставлення до росіян та білорусів, в тому плані, що вплив цих країн він відрізняється. І звісно, що зараз буде, якщо у нас був один орган, з яким ми могли комунікувати, доносити нашу позицію, і по суті лева частка міжнародних федерацій прислухалася і не давала зелене світло щодо допущення росіян, то наразі ми бачимо різну історію абсолютно в різних федераціях. І звісно, що втримати цей вал позитивних рішень щодо допущення нам буде набагато складніше.
І це ми бачимо. Позавчора Міжнародна федерація тейквондо, вчора Міжнародна федерація спортивної боротьби. Тобто і ми бачимо, що це буде постійно як сніжна лавина накопичуватися. Ось. Тому спортсмени точно вони проти того, щоб приймати участь в одних змаганнях з росіянами та білорусами. Це адекватно. З іншої сторони, Олімпійські ігри – це найважливіші старти в житті кожного спортсмена. Я думаю, що було б правильно, якщо Кабмін приймає такі рішення. Не знаю, наскільки вони, скажімо так, з юридичної точки зору коректні, тому що це, по суті, втручання в автономію спорту. Але, тим не менш, рішення вже є. І хоча б вийти, і як прояв поваги зі сторони міністерства, розповісти спортсменам і пояснити, до чого ми прямуємо, що це нам дасть, які наші, де ми зараз знаходимося. І пояснити, опрацювати ту позицію, яку вони переслідують. От і все. До цього я, по суті, і казав, закликав пана міністра прокомунікувати з спортивною громадськістю цю позицію. А от щодо міжнародних федерацій, ви кажете, в них різна позиція. Чим це можна пояснити? Це російське лобі, чи це все ж таки позиція нейтральності, що спорт, оця теза, що спорт лишається поза політикою? Як ви це можете пояснити? Ну, рівень російського лобі, він просто відрізняється, зважаючи на ту чи іншу федерацію. Так що брати асоціацію спортивної боротьби, то там про російську лобі суттєво. У нас все почолює цю організацію, у нас дуже сильні позиції, там кілька віце-президентів від Росії. Тобто і серб Ненад Лалович входить в число в виконком Міжнародного олімпійського комітету. І саме це було запобіжником того, що він не приймав рішення на користь росіян. Тому що, по суті, Міжнародний олімпійський комітет не рекомендує, а він, як член цього виконкому цієї організації, не може взяти на себе відповідальність для того, щоб свої організації рекомендувати, розумієте? Тобто всі чекали зелене світло саме від Міжнародного олімпійського комітету. І, на жаль, Національний олімпійський комітет не зміг відстояти саме проукраїнську позицію в лавах Міжнародного олімпійського комітету, на жаль. Пане Жан, я вам дякую за те, що ви знайшли змогу і до нас доєдналися, і за ваші відповіді. Це був Жан Беленюк, олімпійський чемпіон, народний депутат.